Вас вітає Луч, чоловіча колекція Trussardi Plus Couples, лот номер 34. Розпочинаємо перегляд. Ці шерстяні джемпера від Trussardi будуть в кожному лоті, в цьому лоті 3 одиниці в різних розмірах. Розміри в лотах різні, моделі всі повномірні. Лоти будуть складатися з трьох блоків. Перший блок – це одяг, він матиме свою ціну. Другий блок – це верхній одяг, він також буде по окремій ціні. Третій блок – це аксесуари. Trussardi – це натуральні тканини, натуральний трикотаж. Ці піджаки від Trussardi в кожному лоті, в цьому лоті 2 одиниці в різних розмірах. Тепер ми переходимо до французького бренду Couples. Тут будуть сорочки, брюки, джинси, толстовки. Джемпер від Couples. Couples брюки. Сорочка, клітинка, вона на замочку. Класичні джинси від Couples. Кофта з капюшоном. Це також Couples. Джинси від Couples. Джемпер Couples. Ми завершимо перегляд по блоку одяг і переходимо до верхнього одягу. Блок верхній одяг. Він буде по окремій ціні. Джинсова куртка від Trussardi. Ціна та кількість одиниць буде прописана в описі під відео. Курточка від Trussardi. Ще одна куртка від Trussardi. Це екошкіра. Куртка від Couples. Класичне чорне пальто Couples. Парка від Trussardi. І остання одиниця – це Couples. Нормально. І третій блок – це аксесуари від французького бренду Jot. Будуть шапки плюс шарфи. Тут можна два комплекти скласти – чорний та сірий колір. Та шарфи в різних кольорах – червоний, бордовий, коричневий та чорний. Нагадую, що ми передивилися лот номер 34, чоловіча колекція Trussardi Plus Couples, і саме цей лот може бути ваш.